Упродовж минулої доби на Закарпатті виявили 397 нових випадків коронавірусу. Семеро людей із підтвердженим діагнозом COVID-19 померли. Одужало лише 77 пацієнтів. За екстреною меддопомогою 18 лютого звернулися 405 краян. Із них із явищами гострої пневмонії 93 та 74 хворих із підозрою на COVID-19. Загалом із початку пандемії в області захворіли більше 36 тисяч людей. 829 із них померли та 29,5 тисяч одужали. Відсоток завантаженості ліжок у закладах охорони здоров'я, визначених для госпіталізації пацієнтів із COVID-19, становить 63%. У Закарпатській обласній клінічній лікарні імені Новака нині на стаціонарному лікуванні перебуває 80 хворих на коронавірус. 52 із них – кисневозалежні. Загалом заклад може забезпечити киснем сотню людей, а прийняти на лікування усього 150 осіб. За останні, скажімо, три дні кількість хворих різко збільшилася, майже у два рази. Зараз, відповідно, і потреба у збільшенні кількості медичного персоналу нагайно зросла, тому що на 20 пацієнтів йде одна бригада. Це рахуємо два лікарі, 8 медичних сестер і 2 санітарки. Якщо беремо, грубо, 80 хворих, то маємо 4 бригади. Пацієнти зовсім по-другому. Іде перебіг ковідної інфекції, хворі чаще, хворі більш кисневозалежні і потребують більш, скажімо, більше вкладення і медичного персоналу, і затрат інших для того, щоб їх лікувати. Нагадаємо, із 24 лютого Україна повертається до адаптивного карантину. Він передбачає поділ областей у залежності від кількості нових заражень та госпіталізації пацієнтів на 4 епідеміологічні небезпеки – зелену, жовту, помаранчеву та червону. Помаранчева зона наша, Закарпатська область, але десь прогнозовано, що з таким ростом захворюваності, навантаження ліжок, збільшення кількості тестувань, збільшення кількості виявлених, є всі, скажімо так, шанси перейти Закарпатську область на червоний рівень. Це знову ж таки дасть свої обмеження.